Із маскою та без готівки. У луцьких маршрутках контролери знову перевіряли, чи розраховуються пасажири електронним квитком та чи дотримуються карантинних вимог. Нагадаємо, рік тому у міському транспорті ввели винятково безготівкову оплату. Та все ж і дотепер значна частина пасажирів оплачує проїзд готівкою. Минуло більше року з того часу, як у маршрутках та тролейбусах Луцька можна розраховуватись лише е-квитком або ж банківською картою. Та, напевно, щоб адаптуватись до таких нововведень, людям часу було недостатньо. Тому що 30-40% пасажирів все ще оплачують проїзд готівкою. Валентина працює контролером на 32-му маршруті. Жінка каже, пасажирів без картки не штрафують, поки лише попереджають. Ми перевіряємо пластикові карточки, щоб були в людей, щоб були маски і кількість людей в маршрутках. От, якщо немає в людей карточок, ми висаджуємо їх і просимо, щоб пішли купили одноразовий квиточок і тоді ми їдемо. Тому що дуже багато людей не знають, де це купляється, і дуже багато приїжджих. На контролерів люди реагують по-різному. Добре, але не робіть більше такого. В транспорті електронний квиточок. Будуть виписані штрафи. Я не місцевий, я заплатив водію. 12 гривень ми сюди дали. Добре, але знайте, як не знали. Добре. А де їх уже? В Сумі є. А штрафні не варіант. Чого він бере гроші? А чого ви даєте? А чого пасажири дають? А для чого він бере? Він же знає, що не можна брати. Я теж давала. Я теж водію віддавала. То чого ви даєте? Ви знаєте, що зараз тільки готівка. Електронний квиток готівка. Готівка не йде. Здивувало і те, що навіть не всі лучани знають про обов'язковий безготівковий проїзд. Я не знала. А з якого це числа ввели? Вже рік, як працює така система. Рік? Так. Ну, я не знала цього. Я завжди платила сюди водійові і все. Луцька взагалі? Луцька. Дуже багато людей від того, що картки не мають оплачених і не можуть всі мати картки, бо із сел багато приїжджає, і різних людей є, то я не можу сказати, що це настільки зручно. Громадський транспорт контролери перевіряють разом з працівниками муніципальної варти, які у разі агресивної поведінки пасажира одразу виводять з транспорту. Також перевіряючи скаржаться на те, що багато лучан їздять по чужій пільговій картці. Є карточка пільгова. Перепитуємося, ваша карточка, моя, посвідчення маєте? Маю. Я можу перевірити, чи він є власником. Або в кабіні водія в тролейбусі, і в маршрутці так само, бо як притуліш, там буває фотографія. Пару разів вже таке було, що користувалися не своєю карточкою. Начальник управління транспорту та зв'язку Луцької міської ради каже, що такі перевірки проводять більше для водіїв і перевізників, ніж для пасажирів, тому що вони самі повинні контролювати і не допускати розрахунок грошима. Якщо ми от початку жовтня, пам'ятаєте, ми робили такі перевірки, я тоді говорив, що ріст кількості валідацій наблюдався, значить, в межах 10 тисяч за один день, то я взяв, значить, показники вчорашнього дня і понеділок 30 листопада. Ріст на 9 тисяч. І цей ріст виключно йде по автобусах. Тобто люди мають електронні квитки, знають, як цю справу робити, але ж вони йдуть в автобус, розраховуються готівкою, не хочуть розраховуватися електронними квитками. До слова, наразі у Луцьку працює 40 терміналів, де можна придбати та поповнити картку лучанина. З них 2 цілодобові, які працюють на вулиці. Олена Опейда, Неля Прокопчук. Для новин на часі.